Коли на кухні дві чарівні жінки, коли біля плити дві співачки, їжа автоматично перетворюється на приворотне зілля. Саласана, саласана, яблугини, дирмектовне білдерсенде саглигини. Тримайтесь, чоловіки, коли на столі салат Ташкент від неперевершеної Злати Огнєвіч. Leblebi neliyor, leblebi neliyor, on paramahın kınalıyor, on paramahın kınalıyor. Çıktım baktım sıralıyor, çıktım baktım sıralıyor, hale hale havır leblebi. Дивіться «Аджі Бебер» у неділю, 3 січня о 10-й. Песни у нас есть, салат прекрасный есть, свадьбы не хватает только. Здорове харчування спеціально до вашого столу.